Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Йоанна. Улюблені, коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо себе самих. І правди в нас немає. Як же ми визнаємо наші гріхи, то Він вірний і правдивий, щоб нам простити наші гріхи і очистити від усякої неправди. Коли ми кажемо, що ми не згрішили, то чинимо Його неправдомовним, і Його слова в нас немає. Дітоньки мої, пишу вам те, що ви не грішили. Як же хтось згрішить, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він – примирення за гріхи наші, і не лише за наші, але й за гріхи всього світу. З того знаємо, що ми Його пізнали, коли ми бережемо Його заповіді. Хто каже, я Його знаю і заповіді Його не зберігаю, той неправдомовець, і правди в ньому немає. А хто зберігає Його слова, в тому Божа любов справді досконала. З того знаємо, що ми в ньому, хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитися, як Він поводиться. Сьогодні разом з церквою розпочинаємо мандрівку словами послання апостола Йоанна. В Новому Завіті маємо три листи, приписані цьому апостолу, його авторству. Євангелист Йоанн є тим, котрий був найближче Господа, і дуже часто в його листах, в його посланнях віднаходимо неначе відгомін тих слів, про які Христос говорив у Євангелії. Коли, наприклад, каже, що хто слухає мого слова і справді його зберігає, той виконує його заповіді. Хто любить Господа, той виконує заповіді. Сьогодні апостол Йоанн пригадує нам ці слова. Якщо хтось з нас вважає себе, що немає гріха, є неправдомовцем, але також і чинить Господа неправдомовним. Але не пам'ять про гріхи є для нас нагодою для навернення або для крокування за Господом. Але велика довіра і свідомість того, що маємо Ісуса Христа праведного, який є посередником між нами, а Отцем, той, який є по правиці Отця, щоб за нами заступатися і за нами молитися. Тобто не смуток гріха, але радість того, що маємо великого заступника Господа Ісуса перед Отцем, є рушійною силою духовного життя кожного християнина. Тому апостол Йоанн сьогодні запрошує нас, щоб ми переглянули, чи справді виконуємо заповіді Божі зі страху чи з любові до Ісуса Христа. Чи наша поведінка є диктована любов'ю до Господа, бажанням Його прослави, чи радше наша поведінка є диктована страхом або боязню перед карою. Тому що для Йоанна той, хто є учнем Ісуса Христа, це є той, хто в своєму житті прикладає всіх зусиль, щоб поступати так, як Господь. Господи Ісусе Христе, допоможи своєю благодаттю і своїм словом ще раз притягни нас, щоб ми могли йти за Тобою. Щоб ми кожного дня
відновлювали радість нашого хрещення, нашої відповіді «Так тобі» на Твоє покликання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.